Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги інструмент торгової марки Біхай. Взагалі, ця торгова марка досить потужна, входить на ринок в Україну і має досить великий асортимент продукції. До вашої уваги новинка. Це шліфмашина по бетону, або по-іншому її називають гріндер від торгової марки Біхай. Хочу вам детально про неї розповісти. Звісно, у мене є досвід користування, тому що у мене є в прокаті шліфмашини по бетону. Тому я маю право робити огляд і казати, що в ній гарно, що я думаю, що можна ще й доробити. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Росія напала на мою Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захоплюють землі. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу. Не купляйте нічого російського і не продавайте нічого росіянам. І ви знаєте, бачите росіянина, знаєте, куди його послати, за яким кораблем. Тепер давайте, що мені подобається. Мені подобається, що ця шліфмашина має оберти від 0 до 3000 обертів. Це дуже зручно, що регулюються оберти, що оберти невеликі. Це перше. Друге, що мені подобається, це потужність. Потужність вказана, і вона відповідає зазвичай дійсності 1900 Вт. Це супер, це, скажімо так, одна із найбільших потужностей, яка присутня в таких шліфмашинах для бетону. Тому я впевнений, що вона впорається з любим завданням, з любими фрезами, які можна сюди поставити. Які сюди йдуть фрези? Фрези йдуть сюди 180 діаметра. Звісно, можна і поставити найбільш поширені фрези 125 діаметра, але тоді вона не буде доходити до країв. Ну, це, скажімо так, і мінус, і плюс. 180 диск, ці фрези доволі рідкісне явище. Де покажу, зараз відбувається регулювання. Регулювання відбувається дуже зручно. Бачите, оце включення шліфмашини. А регулювання відбувається ось на іншій ручці. Є такий бігунець, за допомогою якого ви регулюєте оберти цієї шліфмашини. Є кнопка фіксації. Якщо вам довго треба працювати, ви натискаєте і можете зафіксувати в положенні в натиснутому. Коли ви ще раз натискаєте, воно відстрілює. Також немає у мене претензій. Дуже зручний доступ до щиток, їх дуже зручно міняти. Якщо ви подивитесь взагалі на апарат, він досить тяжкий, він важить біля 6 кг. Тому досить зручні ручки, які я впевнений, що можна зручно тримати і працювати довгий час. Якщо ви підходите до стіни, ви можете зняти, скажімо так, цей кожух, щоб вплотну приходити до стіни. Тут є магніт, він магнітиться, тут таке унікальне рішення, і не випадає в процесі роботи. Як на мене, досить зручно все зроблено. Так. Тепер давайте включимо. Тут є плавний пуск. Дивіться, які невеликі оберти можна поставити. Воно вказано в інструкції від 0 до 3000, ну я так розумію, десь 500 десь обертів хвилину – це мінімум, на який вона здатна. Комплектується досить довгим, я так розумію, метрів 5 проводом. Ви подивитесь на нього, він якісний, він прорезиновий, тут товста резина. Провід 2 на 1. Заземлення немає, ну воно тут і не потрібно. Так, тепер як кріпляться ці ручки? Ці ручки кріпляться до самого основи, до металевої, тому в мене претензій немає. Тут вони
бачите, вони кріпляться. Тут немає у мене ніяких претензій по міцності кріплення цих ручок. Так, тепер давайте розберемо і подивимося, що всередині. Тут дається ключ, за допомогою якої ви можете фіксувати цю фрезу, але, як на мене, можна і руками тримати фрезу і просто відкручувати к шестигранникам. Так, розібравши, ми бачимо ось таку конструкцію. Ви бачите, що тут є крильчатка, яка дозволяє працювати цією шліфмашиною без пилососа. Ця крильчатка створює невеликий, звісно, оберти повітря, яке викидається в повітря-заборник. Звісно, мішка, на жаль, немає, щоб можна сюди закріпити. Тому бажано, коли ви працюєте, додатково, що ви під'єднаєте пилосос, гірше не буде. Так, це метал, це пластик, це пластик. Тут є такі ріснички. Ви бачите, що можна їх замінювати, вони кріпляться на болтиках. Конструкція, звісно, ви бачите, що пластика доволі товста. Я сподіваюся, якість для таких робот по бетону, звісно, бажано, щоб тут був металевий кожух. Але кожух чомусь зробили пластиковий. Коли ви будете шліфувати бетон, вириваються камінці, і доволі великі камінці можуть пошкодити. Але я сподіваюся, що пластик досить гарної якості. Крильчатка, ви бачите, також пластикова, тому скільки вона протримається, невідомо. І взагалі сама конструкція, вона, як на мене, доволі складна. Тут є ось складна і складна. Чим складніша конструкція, тим вона гірше на мене. Ось такий є перехідничок, на який ставиться диск. Кріплення цього диску, ви бачите, воно досить не широке, невелике. Тому і сама оцей перехідничок, він бовтається тут трошки. Тому, в принципі, це ніякого значення не має. Тут невеличкі оберти і биття буде невелике. Тому що, яке б тут не було фіксування, величезна 180-й діаметр, він стирається, може стиратися, скажімо так, нерівномірно і виникає биття. Тому, звісно, завдячуючи невеличким обертам, це биття буде невелике. Але, як на мене, по кріпленню у мене є невеличкі претензії, тому що я знаю, в мене була аналогічна така шліфмашина Енхель, яка чомусь у мене постійно щось з нею ставалося. Постійно вона більше була в ремонті, ніж працювала. Хочу показати, що в мене зараз в прокаті, яке не виникає ніяких нарікань. Простий надійний механізм, шліфмашина від торгової марки Bosch. Зручна, легка, потужна, впорається з любих завданням. Практично не вбиваємо, скажімо так. Ось якщо ви плануєте для себе купляти, то, звісно, можна роздивлятися Біхай. Якщо ви плануєте давати роботягам на будівництво, то краще купіть більш простий інструмент, як на мене, з залізним корпусом. Як на мене, він буде краще, хоч він, звісно, і дорожче. Ось такий огляд такої шикарної шліфмашини. В комплекті в неї нічого немає. Є інструкція, до речі, англійською мовою, вчіть англійською мовою. 2 ключі. Звісно, рісничків запасних немає, але можна їх окремо докупляти. Тому звертайтесь до мене. Я надам консультації по всім інструментам, звісно, по тим, які я знаю, які я бачив, які я тестував. Але це не головне. Якщо ви працюєте, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати оцю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!